Карполі. Морський друг. Це шуруп. Підійде? Доброго ранку. Доброго ранку. На чим ти зараз працюєш? Над перископом. Це для досліджень. Ого! Виглядає чудово. Правда ж? Так. Дякую, друзі. Але є одна проблема. Мені не вистачає деталей, які потрібні, щоб закінчити. Не можу знайти частину деталей. Не переймайся, я спробую знайти їх для тебе, щоб ти могла працювати. Справді? Дякую, Хелі. Зачекайте. А де Рой? Він у порту перевіряє протипожежну систему. Він казав, що крім того, хоче зустрітися зі своїм другом Маріном. Мінг-мінг, припини. Я і так знаю, що ти тут, тому покажися. Марін! Марін! Рой! Гарне було плавання. Ідеальне. Я добре провів час. Я хочу познайомити тебе із другом, який приплив зі мною. Із тобою? Де він? Мінг-мінг, привітайся. Це мій друг Рой. Ого, дельфін! Мінг-мінг, усе гаразд, не ховайся. Може, я йому просто не сподобався? Та ні, просто Мінг-мінг ще маленький і соромиться. Коли ви познайомитесь краще, він заспіває для тебе. Заспіває для мене? Це чудово! Скажи, я можу познайомитись з Мінг-мінгом команду рятівників? Звісно, можеш. Ого, він такий милий! Привіт! Я Ембер. А я Полі. Мене звуть Джин. А я Хелі. What? Що? Він привітався? Пам'ятаєш, Рой казав, що Мінг-мінг сором'язливий. Але коли ми познайомимося ближче, він заспіває для нас. Мінг-мінг! Справді! Мінг-мінг, давай дружити. Холодно. Вибач, Мінг-мінг, я не хотів тебе образити. Мінг-мінг! Джин! Хелі! Я не впевнений, що тобі це потрібно, але я знайшов для тебе деякі деталі. Хелі! Велике тобі дякую! Я використаю їх усі. Я залишу це тут. Привіт, друзі! Полі! Друзі, що ви робите тут так пізно? Працюємо. Я майже закінчила перископ. Усе тому, що Хелі приніс мені необхідні деталі. Дійсно, такі деталі тільки Хелі зміг знайти. Вірно. Хелі, коли я закінчу, ти випробуєш його перший. Ура! Я зможу за допомогою перископа побачити Мінг-мінг. Мінг-мінг? Він бризкається водою, тому я не можу підлетіти до нього близько. Можливо, я просто йому не подобаюсь. Я думаю, це не так. Він бризкається водою, тому що він так дихає.
Звісно. Дельфіни відрізняються від риб. Для дихання їм потрібне повітря. Коли він дихає, він випускає воду. Гадаю, ви маєте рацію. Але як гадаєте, чи немає якогось способу подружитися із ним? Не варто здаватися, якщо хочеш подружитись. Іди до нього. Так, Хелі, просто дай йому час. Не можу дочекатися, коли Мінгмін заспіває для мене. Я так добре виспався. Мінг-Мінг, а тобі як спалося? Мінг-Мінг. Мінг-Мінг, що сталося? Ти захворів? Я нарешті закінчила мій перископ. Ого, він справді надзвичайний. Хелі, чому б тобі не спробувати? Справді. Вау! Я можу бачити. А тепер? Ого! Можу рухати вниз та вгору, щоб бачити те, що хочу. Ти найкраща, Джин. Справді? Команда рятівників, Джин. Джин, мені потрібна допомога. Марін, що сталося? Мінг-Мінг захворів. Що? Мінг-Мінг захворів. Його потрібно лікувати негайно, будь ласка, допоможіть мені. Звісно, Марін, я висилаю команду рятівників. Мінг-Мінг, зачекай. Рятівники вже їдуть. Мінг-Мінг! Мінг-Мінг! Допоможіть. Мінг-Мінг занурився на дно. Він дуже хворий. Що? Ми маємо знайти його, доки не сталося щось жахливе. Не хвилюйся, Марін. Ми врятуємо Мінг-Мінг. Голі, давай використаємо перископ для пошуків. Він точно покаже, де Мінг-Мінг. Чудова ідея. Лети до Джин за перископом. Гаразд. А ми поки що підготуємося до операції з порятунку Мінг-Мінг. Гаразд. Усе готово, Рой? Чудово! Я приніс! Хеллі! Я знайшов його! Мінг-Мінг на самісінькому дні! Хеллі, познач точно це місце! Гаразд! Мінг-Мінг! Полі. Рой опускає рятувальний апарат. Гаразд. Правильно, саме тут. Perfect. Чудово. О, ні. Мінг-Мінг не хоче залазити у рятувальний апарат. Що? Мабуть, він наляканий. А що, як Мінг-Мінг не захоче йти? Мінг-Мінг, не бійся. Ми намагаємося допомогти тобі. Так, Мінг-Мінг, ти маєш нам довіряти. Будь ласка, залазь усередину. Мінг-Мінг, будь ласка, залазь. Мінг-Мінг, будь ласка. Мінг-Мінг. Мінг-Мінг, будь ласка, залазь. Got it!
Мінг-Мінг заліз! Мінг-Мінг! Тепер я піднімаю! Марін, не хвилюйся, ми відвеземо його до лікарні. Дякую вам, друзі. Рой, вези Мінг-Мінг обережно. Звісно, Марін. Гаразд, нам вже час їхати. Так. Чудово. Мінг-Мінг знову здоровий. Мінг-Мінг, ми дуже раді, що усе гаразд. Це тому, що ви допомогли. Ви врятували його. Зараз усе гаразд. Як так можна викидати сміття у море? Справді. Адже у воді живе багато наших друзів, як Мінг-Мінг. Люди бачитимуть цей знак і більше не будуть кидати сміття у море. Потрібно нагадати жителям містечка, щоб вони стежили за чистотою і у морі, і на березі. Дякую вам, друзі. Мінг-Мінг, більше не хворій. Мінг-Мінг співає для вас. Отже, ми тепер друзі, Мінг-Мінг. Чудово! Пісенька досить незвична. Так, дійсно, як на мене, співає він жахливо. Жахливо? Ви чуєте це перший раз, а я слухаю такі пісні кожного плавання. Що?